Порятунок від морозів. В Івано-Франківську почали працювати стаціонарні пункти обігріву. Денних є 5 і розташували їх у різних мікрорайонах міста – в приміщеннях міських поліклінік. Бачите, у нас стілочки, які показують пацієнтам, яким можливим, де знаходиться пункт обігріву. Сходимо вниз в підвальне приміщення і далі стілочки теж вказують, куди йти, куди звертатися. Цей пункт чи не найпопулярніший у місті, адже розташований неподалік вокзалу. Якщо температура повітря на дворі опускається нижче нуля, будь-хто може завітати сюди, аби зігрітися. Щодня, крім вихідних. І хоча поки відвідувачів не було, на них уже чекає теплий чай, смаколики та аптечка. Якщо потрібна невідкладна допомога, є спеціалісти, є черговий терапевт, є вузькі спеціалісти у дві зміни до 18 години вечора. Якщо треба, і викликаємо, і надаємо відповідну невідкладну допомогу. Є кушетка. Бувало так, що людина навіть лягала відпочити. Різні життєві в людей бувають ситуації, холодно. Но ми не обмежуємо в часі людину. Треба, поки працює пункт обігріву до 16 години від ранку, може й перебувати, тому що, кажу, то залежить від життєвої ситуації тої людини, яка до нас звертається. Може хтось побути годинку, щось ми йому допомогли, дали чаю попити, людина собі йде. Дехто може й дві годинки полежати. А ось цілодобовий пункт працює традиційно на базі будинку нічного перебування. Тут у випадку крайньої потреби можна навіть заночувати з комфортом. Єдине правило – пускають лише у тверезому стані. Окрім того, у місті нині працюють ще й спеціальні соціальні патрулі. У місцях найбільшого скупчення безхатьків вони пильнують, аби ніхто не замерз. Спільно з Національною гвардією, у нас 35 чоловік виходить кожен день патрулювати по місту. Відповідні доручення отримали і патрульна поліція, і міський відділ поліції, тобто і комунальне підприємство «Доброді». Це завдання їх, якщо є, бачать одиноку людину або ознаки того, що їй погано, або там ще щось, вони повинні негайно, і вони знають, як це робити, або відвести будинок нічного перебування, якщо це в вечірній час, а якщо день, безумовно, або швидку, або надати першу домедичну допомогу. Тобто це відпрацьовано. Торік, кажуть чиновники, пунктами обігріву скористалися понад 8 сотень людей і жодного загиблого від морозів не було. Тож обіцяють, якщо температура впаде нижче мінус 10, Франківськом курсуватимуть ще й мобільні пункти обігріву. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.